Друге засідання 23-ї сесії районної ради провели вже наступного дня після першого засідання 25 січня. На порядку денному стояло одне питання – про звільнення із займаної посади директора Журавлівської загальноосвітньої школи. Саме воно стояло на обговоренні після проведення першого пленарного засідання 23-ї сесії. Всі сторони проблеми озвучила начальник відділу освіти Ольга Плахотнюк та присутні в залі педагоги. Голова районної ради Віктор Мала зазначив, що обов'язково зберуться профільні комісії, вивчать це питання детально і приймуть рішення. Власне, про що і поінформували на другому пленарному засіданні. Начальник відділу освіти Ольга Плахотнюк підкреслила, що на засіданні комісії знайшли компроміс. Навчальний процес у Журавлівській загальноосвітній школі буде відновлено негайно. І вже одразу після сесії районної ради поїдуть миритися і налагоджувати здорову, позитивну атмосферу. Сьогодні на засіданні комісії знайшовся компроміс для того, щоб вирішити дане питання. І є заява начальника відділу освіти Старичинської районної державної адміністрації Олександра Плахотнюка і директора Журавлівської ЗУШ Світлани Павлівни. Заява. Прошу звільнити мене з посади директора Журавлівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів з 1 лютого 2018 року. Сьогоднішнім числом я накладаю резолюцію. Молодці! Почати життя із чистого листа, сьогодні поїхати, перемиритися. І є інша заява – призначити на посаду вчителя математики з 1 лютого 2018 року. Я також задовольнила цю заяву. Ми зараз разом, всі разом їдемо, миримося, починаємо життя з чистого листа. Тетяна Леонідівна буде виконувати обов'язки до призначення директора Журавлівської школи. З 1 лютого буде оголошено конкурс, будуть вимоги і будемо працювати далі. Значить, їдемо, миримося. Голова районної ради Віктор Малар закликав до порозуміння педагогів і батьків. Писати шкільну історію з чистого аркуша, на засадах поваги і взаєморозуміння. Водночас він дякував Світлані Павліні за десятки років, які віддала школі, працюючи вчителем математики і вже потім директором. Зроблено багато і це очевидно, зазначив він. Вона пропрацювала 32 роки на посаді директора. Я думаю, що навчальний заклад був на перших місцях в нашому районі. Так? Я думаю, що людині потрібно все-таки подякувати за її роботу, тому що зроблено дійсно багато. Сьогодні багато було вихованців переносимо в день прият. Багато людей вищої школи, які стали великими людьми сьогодні в нашій країні. Все-таки давайте їм подякуємо за роботу, тому що людина дійсно віддала життя школі. Якби там не було. Мала слово і Світлана Джус. Вона знайшла сили і, зібравши волю в кулак, виступила перед широким загалом. Сьогодні ще раз прийшли ради цього питання, болючого мого питання. Я вдячна вам за все. Я вдячна, якщо ваші оплески були щирими, і я дуже вдячна вам за все. Дійсно, шановні друзі, хто, можливо, цього не відчуває, але я була призначена в Журавлівську школу 40 років тому. 40 років я працювала на одному місці. З них 32 я працювала директором. Моя родина працювала на школу, на дітей, які були в селі. Ми ніде не працювали більше. За 32 роки, звичайно, що були і помилки, тому що це керівна посада, всім догодити не можна. Але я звертаюся ще раз до всіх, тут є члени колективу, я звертаюся до всіх. Шановні колеги, не помиляйте той, хто нічого не робить. Я думаю, що життя далі просто, що нічого не закінчується. Я вам всіх вітаю святами прошедшими. Хай щастить вам в вашому житті. Депутат районної ради Анатолій Дерманець теж дякував за прийняття мудрого рішення. Рішення нами, я вважаю, що мудре прийнято, коли ми от перенесли сьогодні вчорашнє засідання на сьогоднішній день. Да? І от ночі вистачило для того, щоб дійсно це рішення, я вважаю, що воно мудре рішення. Тому що, як було сказано, людина, попрацювавши в такий період,
Ну, нелегко. Це так, хто думає, що працюючи на посаді, тут зовсім легко керувати, управляти. Дійсно, правильно сказано, що допускались якісь помилки. Я думаю, що, можливо, і допустила Світлана Михайловна помилки, що ну, коли запрошувалися на якісь там наради, коли зустрічі були, коли сходки були, прямо треба було йти і свою позицію там представляти і доказувати якісь там ці речі, які вже, от спір, який виник між колективом і директором. Але я думаю, що попрацювавши цей час, ми знайшли компроміс, я думаю, що мудре рішення. І я думаю, Світлана Михайловна зрозуміла, що ми от, правильно поступили. А до трудового колективу звертаюся, скажу вам, що у житті, знаєте, як на довгій ниві, як каже, воюєш, так і завоюєш. Да? От як ви поступаєте із своїми там чи підлеглими, чи своїми колегами, так будуть поступати пізніше із вами. Коли, а життя таке, воно бентежне і коротке, всі не встигнете нагадати, казав Віктор Миколаївич Бандура. Тому я призиваю вас усіх колектив особливо, от дійсно забудьте все. Забудьте, оцініть, подивіться на оглядіться назад і подумайте, як працювати в дальнішому далі. І я думаю, що ще і пораду може поділитися Світлана Михайловна своїми якимись навиками, з тим досвідом великим, який вона має. І це буде дійсно мудре рішення. Тому що село не треба там сковикнути, щоб воно там завтра були якісь там склоки і завтра ви там організовували якісь між собою там розборки. Я думаю, що зараз вийдуть на місце керівники завідувачі освітою, і ви там знайдете компроміс із колективом. І бажаю вам, всі депутати, бажаю, щоб все у вас ладилось, щоб ви працювали і більше такого не повторювали.